Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про події, які відбуваються в Україні. Недавно, на днях, Бутусов сказав, що нібито будуть штрафи по 100-200 тисяч гривень адміністративні. Поспішаю вас заспокоїти, поки що цього не буде. По-друге, він каже, що у вас позбавлять право на автомобіль, мається на увазі керування ним. Це по-перше. По-друге, можливість брати кредити. Що я вам скажу на цей момент? І можливість займатися взагалі бізнесом через хто не хоче бути в статусі людини, все одно буде змушений перейти цей статус. Як вести бізнес в статусі людини і юридична консультація, як керувати автомобілем у статусі людини, коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі це потрібно. Захистись вже сьогодні, ніж завтра позбутися водійських прав. Настав час бути все-таки людиною, ніж громадянином чи фізичною особою. Подумай на своє майбутнє вже сьогодні. Звертайся academy.lawyer@gmail.com. Тобі це потрібно. Стосовно всіх цих змін, про які каже Бутусов, по-перше, це не відповідає дійсності. Чому? Тому що правки ще повністю не прийняті, не узгоджені з президентом України. Підкреслюю, що колишнім президентом України, а взагалі-то колишнім президентом тимчасово підконтрольних в Україні територій. Чому президентом тимчасово підконтрольних в Україні територій минулим президентом? Тому що сам Зеленський не був ніколи президентом України, як і Янукович, як і будь-який президент, тому що вони вдають себе президентів, яким не є. Текст присяги відсутній, значить не президенти України. Це легко довести, що вони не президент України. Підстав статті 108 Конституції України. Тому Зеленський ніколи не ставав президентом України. Ані Янукович. Чому? Де складена присяга? Де оригінал паспорту, їхнього посвідчення та саме присяги? Нема. Навіть копії нема. Тому немає. Але вони вдають, що вони були президентами або колишніми президентами України. Вони не є президентами України. І ніколи не були і не будуть. Навіть посада президента України, так звана, з 2022 в Україні скасована. Скасована через дерадянізацію українського законодавства. Закон, я про це й казав уже. Можна знайти цей закон у моїх відео. Повертайте мої минулі відео і зможете знайти цей закон, який я зачитував, що саме було скасовано. Саме так. Тому ми маємо фантомну владу, яка вдає з себе владу. А по суті вона не є владою в Україні. Це окупаційна адміністрація, яка вважає, що якщо в них є сила і автомат, це легітимно. Ні, це нелегітимно. Нелегітимно. Ми не визнаємо Зеленського навіть колишнім президентом тимчасово підконтрольній Україні території. Тому що він, як і Порошенко, повністю
здали нас. Здали наші території, наш суверенітет. Ви знаєте, добре, кому, шановні українці? Ми обов'язково всіх українців до єдиного об'єднаємо. Їх мета – максимальна утилізація. Їх мета. Вони будуть бити в себе в грудь до останнього українця. Ми повинні не дозволити цього. І цього сценарію. Ще раз підкреслю, що 31 березня закінчується срок повноважень президента України, так званого Володимира Зеленського. А остаточно 21 травня. І це не російський наратив. Це мій наратив. Я його придумав. Я його розповсюдив і розповсюджу. Ще раз, це мій наратив. Президент Зеленський нелегітимний і ніколи їм не був, навіть президентом. України ніколи. А якщо він вважав себе президентом, то президент тимчасово підконтрольних Україні територій, тому що ось ці зрадники здають наші території, знищивши нашу обороноздатність, маючи іноземні паспорти інших країн. Чи як Єрмак та Зеленський пояснять мені та кожному українцю переоформлення свого майна в Криму 2014 року? Та ніяк не пояснять. Тому що за це настає державна зрада і колабораційна діяльність. Саме так. Але вони ж не відмовилися від українського паспорту. І це недолік Петра Олексійовича Порошенка, що за це не позбавив Зеленського громадянства. От би позбавив 2014-го, то не було в нас би проблем 24 лютого 2022 року. Тому що це косяк Порошен. Тому ми маємо так, що маємо. Щоб більше такого не було, шановні українці, не голосуйте на слідчих виборах без вибору. Я знаю, що вибору не існує. Не голосуйте за Порошенка, Бойка, Зеленського, Єрмака та інших від олігархів. Не голосуйте за ті партії, які 33 роки обираються. Не голосуйте за тих кандидатів, які постійно обираються. Моя вам порада. Не голосуйте за клоунів і засновників і співзасновників партії регіонів. Вони повинні бути всі на смітнику історії. Ми разом їх туди відправимо своїм протестом. Ми маємо право на такий протест. Висловити його на слідуючих виборах. Не обравши нікого з кандидатів з них. Ані Юлію Володимирівну, ані нових кандидатів, нікого з медійних персон, блогерів, недоблогерів і так далі, які збирали донати на ЗСУ і їм подібних. Не притулу нікого з них. Вони не мають права бути президентами України. Не мають. Морально та юридично. Не мають. Вони повинні бути позбавлені такого права юридично, люстрацією усіх і вся. Я знаю, що кожен українець таку люстрацію підтримає. Ми усі українці, тому давайте об'єднуватися та переставати звинувачувати один одного у зраді. Зрадники на Печерських парах, які
нас вбила. Ще раз хочу наполягти, що солдати Збройних сил України не можуть знущатися над цивільними. Будь-які подібні і знущання, що хтось ухилян, підпадають під статтю 111 «Державна зрада», 111.1 «Колабораційна діяльність», статтю 402, частина 4 «Злісна непокора». Для справ, щоб вони знали, це заборонено статутом Збройних сил України. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-якого права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень. Не юридична консультація, коли не будуть працювати норми права по ТЦК СП і військового права, коштує 700 гривень. Замовляю в мене консультацію цього права. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Заява суд позовна коштує 1500 гривень. Просто заява суд 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права як вести бізнес у статусі людини та автомобіль коштує 1000 гривень. Замовляй також у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також підпишись на мої соціальні мережі, на мій новий TikTok, Telegram та інші в описі соціальних мереж, Instagram і Telegram. Якщо ти правий, також підпишись на націоналістичний канал. Якщо ти лінуксоїд, обов'язково підпишись на канал, присвячений Linux-тематиці. Якщо ти цікавишся стосовно ТЦК та СП захисту своїх прав і свобод, підпишись на мій офіційний телеграм-канал. Він так і називається, в шапці профілю Олександр Куряний. Підпишись обов'язково. Також роби донати в описі до цього відео. Дивись моє минулі та наступні відео. Це дуже обов'язково, що буде курсі юридичних змін, які відбуваються сьогодні.